А тепер пропоную повернутися до зовсім недавнього минулого в нашому місті. Ще не вичерпали матеріали про другий Ковальфест, отже сьогодні про слід фестивалю на обличчі Дніпра. Спільними зусиллями майстри металу створили і відкрили новий залізний символ – ковану абетку Дніпра. Другий день фестивалю «Ковальфест» у Дніпрі відкриває новий символ міста – абетку Дніпра. Ми її започаткували в минулому році. Ще в минулому році ковалі з усієї України привезли літери, кожен в своєму авторському баченні. І ми довго думали, цілий рік ми продумували, яку саме скульптуру зробити з цих літер, щоб було наглядно діточкам, зрозуміло. Долучитися до створення скульптури міг кожний дніпрянин. Особливо майстри дослухалися до ідей малечі. Адже саме з думкою про них у ковалів і народилася така абетка. Це відображення сучасності. Дуже багато людей проводять час у своїх гаджетах. І вони вже забули, що в них є очі, вуха, ноздрі, пальці, щоб щось перевірити, почути чи ще щось. І я подумав, що абетка Дніпра у вигляді дитини, ця дитина ще буде андроїдом і потім ще буду робляти. Ця дівчинка тягнеться і викладає букву «Д», девочка, в слові «Дніпро», яке буде просматриватися так особисто на цих кубиках. Так люди нам підказали, помимо того, що ковалі думали, чи можна кубиками викласти піраміду, на ній розмістити всі ці літери. І дівчинка з майбутнього, от ковалі її саме з майбутнього побачили. У фіналі кубики на скульптурі будуть різнокольоровими. Так, за словами організаторки заходу, вирішила малеча. У ребят была проблемка, где-то подевались кузнецы, которые должны были сделать букву П. И вот поручили мне, я как бы на быструю руку сковал букву П. Буква П – это основа, а все остальное – это уже как бы от мастерства, от привычек, стилей, ну, от всего зависит. Ну, как бы, да, это все родилось сейчас, вот, по ходу. Кілька годин на те, щоб зібрати всі літери та доробити скульптуру, і ось довгоочікуване відкриття. Дякую усім партнерам, дякую людям за те, що прийшли на фестиваль шановувати іскусство, обриски. Давайте, батьом, будемо, щоб всі тут не були, щоб кохали і були кохані, і щоб завжди навчання всім давалося легко. Дякую усім, зі святом, культура і відкриття!